подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Один на тисячу в Черкасах. Через нестачу педіатрів люди можуть залишитися без допомоги. Чому бракує лікарів та де їх взяти? Подалі від батьківщини. Наскільки масштабною є трудова міграція в Україні та чому найкращі кадри тікають за кордон? Злочинні схеми, скільки коштують візи до США та Британії в підпільних центрах та які махінації виявили правоохоронці. Без світла та вільних доріг північ Європи накрила негода, якого лиха наробили сніг та повінь. 5 обстрілів, у тому числі з важкого озброєння. Бойовики продовжують гатити по позиціях українських військових. Уже традиційно найгарячіше було неподалік Зайцевого та Луганського. За даними Генштабу, постраждалих серед українських військових немає. Детальніше про ситуацію на передовій Ігор Левонок. Прифронтове село Новолуганське. До місцевої школи завітали армійці механізованої бригади. Привезли волонтерську допомогу, методичну літературу для вчителів. Для роботи за новою програмою. Нова українська школа. Усі книжки педагоги розібрали одразу. Кажуть, нестача. Особливо таких видань тут відчувається. Новолуганське межує з лінією фронту. Часто густо ворожі міни та снаряди прилітають у село. Ба навіть на шкільне подвір'я, як це сталося минулої зими. Тож до найближчої книгарні звідси шлях неблизький. Або виїжджаючи вже в Харків, такі більші крупні міста. От там ми вже зможемо придбати. А безпосередньо в нашому селі у нас такого не приблизить. До війни на Донбасі в Новолуганській школі навчалося близько 500 дітей. Нині 185. Як для села це немало. Армійці дізналися про потреби прифронтової школи. Харківське видавництво літературу для вчителів у зоні ООС надало безкоштовно. Це діти, це наше майбутнє, і щоб вони виховувались на традиціях нової України, яку ми будуємо. А за кілька кілометрів від Новолуганської школи триває війна. Окопна, виснажлива і підступна. Ворожі укріплення можна розгледіти неозброєним оком. Зараз тиша, та вона оманлива. Іноді прильоти прилітають, там РПГ не стріляють, ну так, не прицельні, лише стріляють. Ну і пулемет почав там роботи, 7,62 і все. Як сумерки зразу бувають, йдуть обстріли. Туди більшість прилітають немного лівіє, тут навіть шпуст стерло. Верхушки пострілили. Ми в ответку працюємо. Армійці кажуть, давати відсіч окупантам слід обов'язково, бо ж тільки тоді їхня зброя замовкає. За спинами у військових мирне село. Там діти ходять до школи. А отже, кожен постріл найманців наражає їх на небезпеку. За минулу добу було зафіксовано 6 обстрілів з боку ворога по нашим позиціям, але будь-які спроби ворога застосувати зброю по місцевому населенню одразу будуть присікатися військовослужбовцям Збройних сил України, як це робилося і дотепер. Із Донецької області Ігор Левонок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Петро Порошенко подав сьогодні документи для реєстрації кандидатом у президенти до Центральної виборчої комісії. Нагадаю, ЦВК вже зареєструвала 28 кандидатів на головну посаду в країні. Президентські вибори призначено на 31 березня цього року. В разі потреби другий тур відбудеться 21 квітня. У 2019 році ще більше відповідальності. Відповідальність за долю України. Сьогодні ми вже розуміємо, що за ці 5 років країна пройшла шалені випробування. Дуже важливо, щоб ті жертви, ті зусилля, які докладав український народ, вони їх не змарнували, щоб ми не зупинилися на півдороги, і щоб наші рішучі дії по напрямку реформування країни щодо відповідальності критеріям, які необхідні для членства в Європейському Союзі, в НАТО. Це принципова наша ключова позиція. У Києві в Софійському соборі відбулася інтронізація митрополита Київського та всієї України Епіфанії. Тобто відтепер він офіційний предстоятель Православної церкви України. Церемонію провели представник Вселенського патріархату, митрополит Гальський Мануїл, член синоду ПЦУ Макарій та митрополит Вінницький Симеон. На інтронізації був присутній і президент Петро Порошенко. В Україні не буде державної церкви. Цей
Конституційний принцип був і залишиться непорушним. Переконаний, що незалежність і взаємна повага відкриває шлях до справжнього партнерства держави і церкви, до спільної нашої праці задля блага країни і народу. До ПЦУ приєдналася церква в селі Садів на Волині. Сьогодні у храмі віряни вперше провели богослужіння разом з священником Православної церкви України. Спільно молитися селяни Української Православної церкви відмовилися, чому з'ясовували наші кореспонденти. Ще тиждень тому селяни села Садів провели збори біля церкви. Тоді за перехід до Православної церкви України проголосувала більшість. Однак були і противники такого рішення. Зібрання настоятель храму від Української Православної церкви назвав незаконним, тож храм людей не пустив. Заселяйте столи та все. Відкрити церкву у настоятеля храму віряни просили ще вчора. Після кількагодинної суперечки прихильники ПЦУ все ж потрапили всередину храму. В церкву вчора нам, так як мені розказують, бо я весь час дивився вперед, а як мені розказують, що ключі десь хтось чи кинув, чи підкинув, чи що відкрили ключі, відкрили храм. Ключами зайшли в церкву. На фото, яке зняв настоятель храму, видно чоловіків біля дверей у церкву. Один із них в руках тримає металевий лом. Священик переконує, ключів до церкви нікому не давав, тож замок зірвали. Громада, яка себе рахує громадою новоутвореної Православної церкви України, не маючи жодної підстави на храм, тому що громада ще не є зареєстрована, вони не мають ні статуту, вони не мають ні реєстрації, не мають нічого. Вчора по-звірськи, звиламивши двері, війшли в храм. Вчора відбулося захоплення рейдерське приміщення храму Садівської релігійної громади Української Православної Церкви. Всіх фігурантів по цьому кримінальному злочину, вони всі зафіксовані у нас. Голосування ніякого не було. Це було рейдерське зухвале захоплення приміщення храму Української Православної Церкви Садівської релігійної громади. Всі відповідні матеріали і звернення ми вчора підготували і передали до Національної поліції. Постійно тримаємо зв'язок з місцевим священником. Віряни ПЦУ усе заперечують. Кажуть, у церкву заходили разом зі священником Православної Церкви України та поліцією. Коли храм відкрили, то першою зайшов батюшка і міліція. Як же? Вони сфотографували, що замок був не зламаний, ніяких правопорушень не було, нічого поломано не було. Ми вчора зі сльозами на очах заходили в церкву, я вам правду кажу. Були такі люди, що навіть плакали. Того, що це наша берегиня. Сьогодні церква відкрита. Уперше тут богослужіння проводить священик Православної церкви України. На молитві вірян Української Православної церкви немає. Отець Володимир каже, захоплювати церкву разом з вірянами не буде. Переконує, конфлікт планує вирішити мирним шляхом і з необхідною заявою вже звернувся до поліції. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал Інтер, Волинська область. 10,5 тисяч гривень – саме така, за даними Держстату, середня зарплата в Україні. Тобто зросла вона на 10%. Але є одне «але». Українці продовжують масово виїжджати на заробітки, хоча в НБУ заявили, цьогоріч міграція зменшиться. Яка ситуація насправді, знає Любов Кукла. Ось ця річ – одна з моїх улюблених. Вона із останньої колекції. За фахом перекладач, за покликанням дизайнер одягу. Чим насправді хоче займатися, Надія Кулик зрозуміла у своїм 29. Ідея, власне, от створити свій бренд, вона з'явилася, коли я пішла в декретну відпустку, коли народилась моя маленька донечка. Починала все, м'яко кажучи, з нуля. Вчилася дизайну та малюванню. Я малювала ночами, коли засипала моя донечка, коли мені не потрібно було бути дуже уважною. Взагалі з 12-ї там ночі до 3-х, до 4-х я малювала. Утім, легко, каже, не буває ніколи, навіть коли твоя робота, власне ж, твоє хобі. Я не знаю, як у кого, мені було важко. Тому що, ну, по-перше, я ніколи з цим не зіштовхувалась. Це для мене новий бізнес взагалі. І я ніколи сама на себе не працювала раніше.
Тому так, пошуки цехів, організаційна робота, пошуки приміщень під власний магазин. Це займало дуже багато часу, плюс, знову ж таки, я молода мама малесенької дитинки. Це було важко. І фізично важко, і фінансово важко. Зараз Надя – успішна бізнес-вумен. На досягнутому, каже, не зупиниться. Планує створювати колекції не лише для України, а й для Європи. Куди так масово тікають ті, хто не в змозі заробити гроші вдома. Не вистачає роботи, не вистачає. Ну, робота, не знаю, може є, але грошей дуже мала зарплата, дуже. За ту зарплату не щоб прожити, але вижити не можна. Багато виїжджає, багато людей. Ужгород, візові центри, черги. Колись тут стояв і Олександр. Каже, прожити на зарплату вчителя фізкультури в Україні майже нереально. Тож поїхав шукати кращої долі до Європи. Працював вчителем, але так як зарплата була маленька, я змушений був покинути рідний дом і поїхати за кордон. За кордоном працював у 5 країнах Євросоюзу. Нема там так добре, як вдома. Багато часу приділяв тільки роботі, ніякого часу собі там не можна приділити, нічим там нема чим зайнятися. Переважно робота, дом, все. На порозі кадрової кризи українці масово тікають на заробітки. І таких від 2 до 5 мільйонів. Втім, більшість, до речі, працюють нелегально, без дозволу на роботу. А це і лікарі, і вчителі, словом, усі ті, кого так не вистачає тут, в Україні. А що робити? Там платять краще. Краще настільки, що українці, м'яко кажучи, із заробітчан перетворилися на інвесторів. Тільки за минулий рік трудові мігранти переказали в Україну 11 мільярдів доларів. Наприклад, ті ж айтішники, які працюють в Україні, отримують денежні переводи з-за границі. Або, наприклад, скажімо так, люди, отримуючи переводи своїх родственників, які дуже давно виїхали за рубеж, зараз допомагають как бы, своїм родственникам, залишившимся в Україні. Скажімо так, чистих от денег, які присилають трудові мігранти в Україну, це приблизно 5-6 мільярдів. За рік в Угорщині, ну, можливо, заробити, ну, 7 тисяч доларів, більше ні. Якщо більше, робота фізично дуже важка. Важка. А що вдієш? Тікають люди на заробітки аж ніяк не від солодкого життя. Тож доводиться вибирати або тотальна бідність, або важка праця. Середня зарплата в Польщі складає від 1000 до 1500 євро, то, відповідно, в Україні потрібно людям платити від 700 до 900 євро. І в сьогоднішніх цінах це буде там більше 20 тисяч гривень. Да? Такий середній зарплат, навіть 25 тисяч гривень в місяць. 25, хоча в Україні середня зарплата 10,5. Тобто це коли в провінції заробляють 1000, а в місті майже всі 20. Любов Кукла, Олег Невідомський, Мар'яна Мартин. Подробиці – телеканал «Інтер». Через брак педіатрів жителі Черкас можуть залишитися без медичної допомоги. На 45 тисяч дітей у місті всього 35 профільних лікарів. За бортом медобслуговування опинились понад 7 тисяч дітей. Подробиці далі в сюжеті. Температури у вас немає, так? Сьогодні, вчора була. 37,5 на ніч пішла в нього. Ось так щодня з 8 до 12 ранку Людмила Миколаївна веде прийом маленьких пацієнтів. Графік щільний, на кожного не більше 15 хвилин. А хворих щодня до 30. За нормативами медичної реформи, лікар-педіатр має укласти не більше 900 декларацій. Ще восени Людмила Подорога та її колеги свою норму виконали. Тому що потрібно надати якісну допомогу. Ми говоримо про якісну допомогу, а не просто набрати дітей і не справитися з ними. 3000 дітей, які не заключили декларацію. Оці 3000 дітей, ну, де ж ми їх дінемо? Ми все одно їх приймаємо. І така ситуація у всіх міських центрах первинної медико-санітарної допомоги. Інна в розпачі. До кого тепер прилаштувати двох своїх дітей, не знає. Дільничний педіатр звільнилась минулого року. А поки жінка визначалась з новим дитячим лікарем, вільні місця у всіх трьох черкаських центрах скінчились. Поки що я не бачу варіантів. Як мені відповіли, що чекайте, можливо, будуть вільні місця у лікарів, тоді вони зможуть нас обслуговувати. Із необхідних 48 дитячих лікарів у черкаських центрах лише 35, констатують у профільному департаменті. Тому охопити всіх бажаючих підписати декларації медзаклади фізично не в змозі. Ситуація патова, каже головний медик Черкас. В першому центрі декларацій 11 тисяч,
В другому центрі декларації 11 тисяч 15, в п'ятому центрі 12 320 із 15 тисяч. Педіатрам закон дозволяє добрати ще по 10% від нормативу. Але остаточно ця проблема з медкадрами не вирішить, адже більшість лікарів уже пенсійного віку. Та в департаменті прогнозують, що ситуація може вирівнятись у другому півріччі. В нас готуються лікарі-інтерни, і десь із другої половини ці лікарі, сподіваюсь, прийдуть до нас працювати. Мова йде про педіатрів, які повинні закрити оцю різницю у десь 7 тисяч дітей. Не вистачає педіатрів не лише в Черкасах, зізнається Уляна Супрун. За її словами, у Міністерстві охорони здоров'я зараз шукають можливості, як вирішити цю проблему на рівні всієї держави. Планують збільшувати держзамовлення у вузах на спеціальності «сімейний лікар» та «педіатр». Сімейні лікарі зараз можуть набрати і дітей, і дорослих, і можуть звертатися ті батьки до сімейних лікарів. Є багато сімейних лікарів, які зараз змінюють свою спеціальність, щоб повернутися до педіатрії, бо це насправді була їхня освіта з самого початку. І це є проблема в тому сенсі, що тепер батьки хочуть мати педіатрів. Багато років їх не було. Та для цього потрібен час, а от у Черкасах його вже не мають. У департаменті охорони здоров'я планують запрошувати педіатрів з інших областей. Для цього чиновники розробляють для них навіть міську програму щодо компенсації оренди житла. Станіслав Кухарчук, Олена Мандалюк, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. На Прикарпатті 400 дітей можуть залишитися без школи. Будівля, в якій діти зараз навчаються, розвалюється на очах. Тріщини, пліснява та грибок чи не в кожному класі. Уроки вчителі змушені проводити в коридорах та їдальні. Більше розкажуть мої колеги. Я лопатою його і сунув, а то було так на два пальці. Так само, як на досках, так само на скінах. Такий грибок, і запах є грибка. Коридори школи в селі Красноїлля ніби після землетрусу. Стіни в тріщинах і вкриті пліснявою, а штукатурка сипеться від найменшого дотику. Я тут трохи поробив і у респіраторі так пече в грудях, в носі. Вона ж прогресує. У школі геть згнила й підлога, грибок у всіх класах. Пліснява крила парти, стіни меблі і навіть світильники. Коли ми відкрили двері, ми побачили, що всюди на партах, де навчався цей перший клас, був пил із такого цегляного кольору. Ви бачите, ще у нас залишився він на стінах. Аби не захворіли, учні з першого поверху перевели на другий. Ліве крило заблокували. Та місця в школі катастрофічно не вистачає. Уроки змушені проводити в коридорах і навіть їдальні. У нас навчається 20 учнів, дуже мало місця, і ми змушені донести парти запасні по одиноці і досаджувати дітей, де можливо. Дуже важко навчатися, тому що діти не зможуть ні встати, ні підійти до дошки. Стіни у школі вологі завжди, бо звели її півстоліття тому на болотах, пояснює директор. І про дренажну систему тоді не подбали. Ситуація почала різко погіршуватись 2 роки тому з будівництвом нового корпусу. Роботи спровокували підняття ґрунтових вод до рівня підлоги. Оця пліснява та у нас майже у кожних кабінетах. На першому поверсі. Грошей на капітальний ремонт в районі немає. Того, що виділяють із місцевого бюджету щороку, вистачає хіба на косметичні роботи, каже директор. А вирішити проблему самотужки школа не в змозі. Тому за допомогою звернулися до обласних чиновників. Ми склали кошторис на 422 тисячі гривень. Також передали документи і написали відношення сесії обласної ради, щоб нам допомогли в цих питаннях, заклали ці кошти, оскільки район не має цих коштів, ми не годні упоратися. А ще така більша це проблема, що ми не знаємо навіть, як боротися з нею. Ми прекрасно розуміємо, що таке грибок, як він діє на здоров'я наших дітей. Я переконаний, що кошти в Верховинському районі будуть виділені. Але зараз де цей процес? Якраз процес виділення коштів на об'єкти інфраструктури, освітньої, медичної. Коли чекати на початок робіт, невідомо. Сесія обласної ради запланована на середину лютого. У школі тим часом уже міркують, де розмістити 400 дітей. Деякі батьки почали переводити малечу в інші заклади. Верховина – високогірний район, тому до школи дітям доводиться долати кілька кілометрів пішки. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
Албанська поліція розкрила мережу, яка підробляла візи до Британії, США та Канади. Тим часом парламент Кіпру вирішив переглянути процедуру видачі так званих «золотих віз». Бо за їх допомогою до ЄС потрапляє чимало злочинців. Більше про те, як борються з візовими схемами, розкаже Олена Абрамович. 13 тисяч доларів за фальшиву візу до Великої Британії і майже вдвічі більше – 23 до США та Канади. Такі розцінки діяли в підпільних візових агентствах Албанії. Полювати на зловмисників поліція почала ще торік, заарештувавши 9 осіб. Тепер правоохоронцям вдалося знайти 4 майстерні та провести масштабніші арешти. Державна поліція у співпраці з прокуратурою та за сприяння дипломатичних агентів Служби безпеки посольства США успішно завершила операцію під кодовою назвою «Неправильна дорога», під час якої було заарештовано 32 громадян Албанії, серед яких один офіцер поліції. Ще 4 підозрюваних оголошено в розшук. Взявся за візові питання і Кіпр. Там після банкрутства країни у 2013-му почали видавати так звані «золоті візи», тобто право на громадянство для іноземців, які готові інвестувати в майно чи держоблігації Кіпру, 2 мільйони євро. Схема принесла країні майже 5 мільярдів євро та в Брюсселі нарікали. Адже це відчинені двері до ЄС для злочинців і корупціонерів. Парламент Кіпру у відповідь проголосував закон. З наступного року депутати будуть затверджувати кандидатів на почесну натуралізацію. Є сектори економіки, які потребують інвестицій, наприклад, дослідження та інновації, сільське господарство. Але жоден із них не фігурував у схемі набуття громадянства. Інвестиційний план уряду обмежувався будівництвом елітних резиденцій, більшість із яких були пов'язані з зведенням висотних будівель у Лімасолі. Таким чином Кіпр буде ретельніше перевіряти, кому саме дозволяють продавати громадянство. Та повністю відмовитися від золотих віз не збирається. І кіпріоти такі не одні. Серед 28 членів Євросоюзу схеми торгівлі громадянством мають ще Мальта та Болгарія. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Інспектори Єврокомісії перевірять ситуацію на скотобійнях Польщі. Це наслідок м'ясного скандалу, який спалахнув у вихідні. Польські журналісти з'ясували, що на одній з фабрик забивали хворих корів, а м'ясо продавали як якісне. Тетяна Логунова продовжить. Скандал спалахнув після розслідування польських журналістів. На приховану камеру їм вдалося відзняти забій худоби на одній з фабрик у Мазовецькому воєводстві. І довести там грубо порушували всі санітарні норми. Співробітники вночі, аби уникнути ветеринарного контролю, забивали хворих корів, які ледве стояли на ногах. Власників ферми, тих, хто купував хвору худобу, і тих, хто її забивав, усіх буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Поліція вже проводить розслідування цієї справи. Правоохоронці встановили, що у продаж могло потрапити до 9 тонн неякісної яловичини. 2/3 на полиці польських магазинів, ще третину експортували до країн ЄС. Німеччина, Франція, Іспанія, Словаччина, Угорщина. Неякісне польське м'ясо вилучають з продажу в 13 країнах Євросоюзу. У справу втрутилися і представники офіційного Брюсселю. Вони направляють до Польщі групу інспекторів. Контролери прибудуть до Польщі вже завтра. Про це повідомила представниця Єврокомісії на прес-конференції у Брюсселі. Польща повідомила Єврокомісії про закриття цієї скотобійні. Наші експерти вирушать туди вже в понеділок, щоб оцінити ситуацію на місці. Щороку Польща виробляє 560 тисяч тонн яловичини. 80% м'яса експортується до країн ЄС. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Негода накрила північ Європи. Снігопади паралізували рух у Великій Британії та залишили без світла Швецію. А от Італію підтопило. Рекордні повені та і за океаном у спокотній Австралії. Детальніше про примхи погоди розповість Ольга Жедецька. Аномальні снігопади перетворили ці вихідні на жахіття для британських автомобілістів. Напередодні захід і південь країни зупинилися в кілометрових заторах. До них призвела ожеледиця, що скувала дороги після рясних опадів і найсильніших за цю зиму морозів. Метеослужба Королівства закликала водіїв відкласти автомобільні подорожі до поліпшення ситуації.
Дісталося від завірюхи із Скандинавії. У Швеції снігопад знеструмив 3000 будинків. Найгірша ситуація у південній провінції Блекінге і в Стокгольмі. У столиці через ожеледицю також припинено рух автобусів, а повалені дерева заблокували позаміські траси. В Італії тисячі авто застрягли на засніженій автомагістралі поблизу австрійського кордону. І без того ускладнений рух перекрила лавина, що зійшла на дорогу в Альпах. Унаслідок пригоди ніхто не постраждав. А от із заторів, які через це утворилися, надзвичайні служби врятували близько 200 людей. А так, поблизу Болоні італійські надзвичайники рятували заручників несподіваної повені. Через зливу місцеві річки вийшли з берегів. Повітрям із підтоплених будинків евакуювали 9 людей. А в сусідньому місті рятувальники прийшли на допомогу 3 підліткам. Розбурхана вода змила з дороги їхній автомобіль. Хлопці дивом вижили. Та найбільш гаряча пора нині в австралійських рятувальників. На зміну аномальній спеці у південно-східному штаті Квінсленд прийшли рекордні повені. За всі роки, а я тут живу уже 18 років, ще жодного разу не було такого. Потужні зливи вмить перетворили вулиці міст і селищ на брудні потоки. Вода змивала все на своєму шляху – автомобілі, дерева, сміттєві баки. Дивом минулося без жертв. Кілька сотень людей евакуювали. Більш ніж 20 тисячам будинків загрожує руйнування. У Таунсвілі за останні дні випало більш ніж метр опадів. Це рекорд за всі часи. Влада штату покликала на допомогу військових, але навіть важка техніка буксує в річках, що виникли замість утешніх доріг. І поліпшення погоди найближчими днями синоптики не передбачають. Натомість обіцяють посилення вітру та ймовірні торнадо. Тож місцеві укріплюють дамби і готуються до нового удару стихії. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Іспанки виборюють право нарізати хамон. Століттями в королівстві ця престижна робота була цароною суто чоловічою. Віртуози заробляють до 3000 євро за один сеанс. І дедалі частіше жінки намагаються довести, що вони не гірші за чоловіків на спеціальному чемпіонаті. Щоправда, поки представниці прекрасної статі престижних змагань не вигравали, проте зацікавили рестораторів. Тепер вони частіше запрошують жінок на роботу. Фактично, в іспанській мові навіть слово, що позначало б жінку, нарізувачку хамона, не існувало. Якби ви шукали його в інтернеті, то знайшли б машину для нарізання шинки, а не людину. Коли ж я стала брати участь у конкурсах, почався справжній бум. Виявилося, що жінок у цій справі насправді не так і мало. Просто вони рідко роблять це на очах у всіх – у спеціалізованих крамницях чи на ринках. Як проходив європейський банний марафон в Естонії, чому Єлизаветі ІІ підготували план евакуації з Лондона та як зустрічають Новий рік за китайським календарем? Про це та інше в нашому огляді. В Естонії розпочався європейський банний марафон. Учасники з усього світу зібралися в районі Отепя, аби спробувати 70 різноманітних видів саун та взяти участь у змаганні на витривалість і швидкість. Завдання – пройти якомога більше лазень за максимально короткий час. Однак у кожній з парилок потрібно провести щонайменше 3 хвилини. Додаткові бали приносять купання в ополонці, занурення в бочку з водою та участь у водних атракціонах. Цьогоріч перемогу здобула команда SELF. Китайський Новий рік зустрічають навіть в Аргентині. На вулицях Буенос-Айреса китайська традиційна музика і танці. Головною прикрасою свята стала хода в костюмах драконів та левів під гучний стукіт барабанів і гонгів. За давньою легендою, такий шум відлякує від домівок аргентинців злих духів. У Єгипті знайшли 40 стародавніх мумій віком понад 2000 років. Висічений у камені некрополь виявили в пустельній провінції Мін'я, що на південь від Каїра. За словами вчених, поховані в цьому місці єгиптяни належали до родини середнього класу і жили в епоху Птолемеїв, римський або ранньовізантійський період. Окрім мумій, у гробницях знайшли папіруси, глиняний посуд і розфарбовані саркофаги. У Британії готові до евакуації Єлизавети ІІ в разі заворушень через Брексіт. Британські видання розсекретили урядовий план порятунку королівської сім'ї. Його розробили на випадок повстань, що можуть виникнути через невпорядкований вихід країни з ЄС. За інформацією ЗМІ, монаршу родину перевезуть у безпечні місця подалі від Лондона. На зворотному боці місяця зафіксували рекордно низьку температуру. Під час місячної ночі вона опустилася до мінус 190 градусів за Цельсієм. Це набагато нижче від мінімальних значень, зафіксованих на видимому боці місяця. Дані отримали китайські вчені з місячної станції Чан'є-4. Вони вважають, що така різниця температур пов'язана з відмінностями у складі ґрунту місяця. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.